До кінця року учасники проєкту візьмуть участь у 13 заняттях з журналістами та медіаекспертами з Чернігова та Києва. Вони матимуть змогу поглибити свої знання у сфері місцевих фінансів, підготовці статей на бізнес-тематику та аналітичних матеріалів. Кваліфікованої подачі матеріалів стосовно економічного розвитку, секторів економіки, на превеликий жаль, дуже-дуже невеликий відсоток. Я як споживач інформації, мені хочеться, щоб в нашому інформаційному просторі українському було якомога більше змістовної інформації, якомога менше інформації про те, у кого який годинник на руці, хто на якій машині їздить, хто на якому унітазі сидить, золотому чи срібному. А як економісту, мені хочеться, щоб про економіку говорили не лише з точки зору, яка ціна на газ і який курс гривні, і все. А мені все-таки хочеться більш змістовної інформації. Низка тренінгів розпочалася сьогодні з лекції «Як підняти економіку України». Наступні теми торкатимуться питань бізнесу та місцевих фінансів, основних понять економіки та особливостей публіцистики про бізнес, взаємодії органів влади та незалежних засобів масової інформації, прозорості видобувної галузі. Є очевидно, що без гарного розуміння предмету про нього неможливо написати гарно, захоплююче і найголовніше доступно. Не кажучи вже про те, щоб підготувати якусь серйозну аналітику. І саме відштовхуючись від цього, ми і розпочали медійний поступ як проєкт для журналістів з акцентом на економіці. В принципі, в будь-якій професії важливо навчатися. Навчатися постійно і фактично без перерву. Для журналіста це вдвічі актуальніше, бо наша з вами професія, журналістська професія, має таку здатність впливати на і на представників різних професій, і на представників різних прожитків суспільства, і загалом в цілому на людей. Частина тренінгів буде присвячена загальнокорисним у журналістській практиці темам, зокрема, використання інструментів нових медіа, захисту від інформаційних маніпуляцій, отриманню доступу до публічної інформації.